Захисні маски, рукавички, антисептики, захисні щити та соціальна дистанція. Такі вимоги до роботи кіосків на торгівельних майданчиках у Перечині. Міський голова разом із медиками, співробітниками поліції та працівниками Держпродспоживслужби вчергове промоніторили ситуацію на місцевому ринку. Віконечко, я стою біза віконечком, що можу навіть говорити з покупцем без маски, захищає мене. Масочки ставить, якщо комусь потрібно, рукавички є, антисептик є. На дверях спеціальні наліпки, які нагадують про необхідність масок, максимальну кількість покупців та послуги доставки. Із дистанцією проблем немає, адже і клієнтів обмаль, кажуть продавці. Рух громадського транспорту призупинено, люди із сіл не їздять, а бізнес потерпає від збитків. Ми взагалі-то обслуговуємо навіть біля дверей, але в крайньому випадку запускаємо тільки одного людину, тому що магазинчик маленький. Автобуси не ходять, клієнтів мало. У нас в основному приїжджають в село. На баланс ми вийдемо тоді, коли, по-перше, запрацюють маршрутки, пустять вже рейси, на жаль, вже виплатять зарплати, бо людей не мають ні зарплати, поки що нічого, тоді будемо працювати. Надіємося, що буде краще. У багатьох кіосках стоять санітайзери, якими можна обробити руки. Самі ж працівники мають щогодини дезінфікувати робочі поверхні. Якщо у клієнта маски немає, її видають продавці. В нас в магазині знаходиться про наших клієнтів рукавички, дезінфектори, масочки роздаємо. Хто не має, по можливості, може хтось не зміг собі придбати, ми роздаємо. За здоров'ям продавців пильнують медики, які проводять температурний скринінг. Заходимо, перевіряємо температуру. Температура має бути до 37. Перевіряємо засоби індивідуального захисту, наявність рукавичок, дезасобів. Робоча група вказує працівникам на недоліки та посилення заходів безпеки у разі необхідності. Жителі Перечина до таких вимог ставляться із розумінням та вже в очікуванні послаблення карантинного режиму. Люди це сприймають нормально, з порозумінням, і як бачимо, з кожним днем все менше і менше є порушень. Таким чином ми не просто моніторимо з метою там накладання штрафів, а моніторимо з метою роз'яснювання роботи, щоб люди розуміли, що цим вірусом нам доведеться жити довго, і ми повинні навчитися з ним жити. У період карантину співпраця між органами влади, правоохоронцями, медиками та підприємцями має бути оперативною та злагодженою, щоб унеможливити поширення інфекції у місцях масового скупчення людей.